Вітаю усіх, хто зараз нас дивиться. Чим жила Тернопільщина сьогодні та цими вихідними, розкажуть журналісти ТТБ. 17 вересня по 10 жовтня у Тернополі триватиме промивання водопровідної мережі. Всеукраїнська благодійна фундація «Відкриті серця України» подарувала Тернополю осередок здорового дозвілля. До кінця року у Тернополі постане пам'ятник пластуну. У Криму відбувся 9-й економічний форум «Ялтинська європейська стратегія». Обговорювали майбутнє світової економіки, енергетичні проблеми, а також внутрішні та зовнішні виклики, що стоять перед Україною. Єврокомісар з питань розширення ЄС та європолітики сусідства Штефан Фюле зазначив, що Європа стежить за реалізацією реформ в Україні і зацікавлена у підписанні угоди про асоціацію. Президент Віктор Янукович запевнив, що парламентські вибори знімуть усі сумніви щодо недемократичності України. Деталі у сюжеті. Європейський Союз став новим центром економічної кризи, заявив під час ялтинської зустрічі Віктор Янукович. За його словами, напруженість в економіці призводить до нестабільності на глобальних ринках. Єдиний вихід із замкненого кола президент бачає у структурних реформах та перетвореннях. Водночас глава української держави вважає, що сьогодні загострюється боротьба за лідерство між країнами, посилюється конкуренція за ринки збуту. На цьому тлі гостро постає проблема міжнародної безпеки. Тож держави повинні вести діалог і посилювати співпрацю. На думку Віктора Януковича, Україна може одночасно налагодити відносини із Росією, із ЄС. Каже, що держава вивчає шляхи співпраці з Митним Союзом і водночас сподівається на підписання угоди про асоціацію з Європою. Активно рухаємось до підписання договору про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. В липні поточного року було парафовано угоду про створення зони вільної торгівлі. На даний час у наших партнерів з'явились певні додаткові питання до України, але я переконаний, що після нинішніх парламентських виборів всі перестороги зникнуть і шлях до повноцінної асоціації України і ЄС буде пройдений до кінця. Для успіху цього процесу потрібна зацікавлена участь всіх учасників передвиборчих перегонів, але, звичайно, що влада має давати для цього все максимальне сприяння і це буде забезпечено. В плані адаптації нашого законодавства до європейських стандартів і норм. Було підкреслено, що жодної паузи, жодної затримки, жодної перерви саме в цій роботі ніколи з української сторони не було. Актуальною також стає проблема забезпечення економіки необхідними ресурсами, енергоносіями, сировиною, інвестиціями. Тому в планах України поглибити співпрацю з Туреччиною, зазначив Віктор Янукович. Зокрема, це об'єднання зусиль у проєктах розвитку і модернізації систем транзиту енергоносіїв. За словами президента, пріоритетом для України залишається створення спільно з Росією та іншими партнерами консорціуму з експлуатації, модернізації та розвитку української газотранспортної системи. Також важливими є спільна із Туреччиною реалізація програм у галузі ядерної енергетики і розробка джерел видобування енергоносіїв, зокрема освоєння ресурсів Чорного моря. Тут створюється нова транспортна інфраструктура, прокладаються нові маршрути транзиту енергоносіїв, іде активне вивчення і освоєння природних багатств Чорного моря, що має велике значення для всіх країн Євразії. Чорноморський регіон, без перебільшення, стає великим комунікативним вузлом. Сподіваються Янукович на підписання з Туреччиною угоди про вільну торгівлю. Цього року товарообіг між країнами становив 6,5 мільярдів доларів, що на 1,5 мільярда більше, ніж торік. Цю цифру планують збільшити до 10, а згодом і до 20 мільярдів. Щоб привабити іноземних інвесторів, в Україні удосконалюється регуляторна політика. Спрощуються дозвільні процедури, знижується адміністративне і податкове навантаження на бізнес, наголосив президент. Тому ми постійно працюємо над удосконаленням законодавства для створення в країні вільного конкурентного середовища, надійних правових гарантій для інвесторів, для відповідальних власників. Ключовою умовою сприятливого бізнес-клімату є наявність в країні чесного і неупередженого судочинства. Саме в цьому полягає зміст судової реформи, що зараз продовжується в Україні. Та найголовніша перепона для інвесторів в Україні – корупція та свавілля чиновників. Прозорість та відповідальність влади президент пообіцяв довести, прибравши корупційні податки на бізнес через реформування адміністративної системи та контролюючих органів.
З 10 по 25 вересня – оптимальні строки сівби озимих зернових на Тернопільщині. З огляду на це у Кременецькому районі відбувся обласний семінар «Нарада» з особливостей підготовки ґрунту під урожай 2013 року та організації проведення комплексу осінньополювих робіт. Подробиці далі. Господарства області уже посіяли озимого ріпаку на площі майже 46 тисяч гектарів ріпаку. У ці дні приступили до засіву головного хліба – озимих зернових, пшениці, ячменю та інших культур. Загалом це на площі 206 тисяч гектарів. Місцем проведення цього семінару наради у Кременецькому районі обране не випадково. Цього року його хлібороби відчутно додали у врожайності і зібрали на круг 41 центнер ранніх зернових. Загалом аграрії краю на сьогодні намолотили 1 мільйон 350 тисяч збіжжя. Ми вже розпочали сіяти озимі зернові, наступають оптимальні сроки, і ми вже десь більше 10% по області посіяли. А сьогодні зібрали керівників сільськогосподарських підприємств, спеціалістів, начальників управлінь, для того, щоб вже десь їм сказати, і наука була, що є особливості вже проведення посіву озимих зернових. Проаналізувавши результати літніх жнив, район вказав на складові досягнення найвищих показників і причини недобору врожаю. Нині головне завдання – в оптимальні сроки провести сівбу озимих зернових, щоб закласти надійну основу врожаю 2013 року. А також потрібно організувати і провести збирання цукрових буряків на весь комплекс осінньополівих робіт. Озимий ріпак. Озимий ріпак. Під озимий ріпак ми даємо на гектар порядка десь від 2 до 3 тонн. В першу чергу це крейдяного борошна. Безперечно, на землях, де ми сьогодні будемо, ми там не даємо, тому що тут карбонати, але є супіски. На супісках ми даємо порядка, бо ми для розкислення використовуємо для мікроелементів не лише крейдяне добре, а ще й дефікат. Даємо порядка 10-15 тонн дефікату на гектар. Після цього ми вносимо ту косуміш. Я буду говорити в діючих речовинах, це в нас іде калію діючої речовини на гектар 120-145, в залежності від полів, від аналізу. Фосфору у нас іде від 46 до 76. Азоту ми використовуємо в діючій речовині на гектар порядка десь 150-180. Його підприємство обробляє 28 тисяч гектарів землі. З них у Кременецькому районі 7 тисяч гектарів. Керівник також поділився досвідом вирощуванням високих урожаїв різних культур. Зокрема, розповів про особливості агротехніки в різних ґрунтово-кліматичних умовах, відзначивши розкислення ґрунтів. Практична частина семінару пройшла на полях приватного підприємства «Агроекспрес-сервіс», де його учасники ознайомилися з підготовкою ґрунтів і технологією посіву озимих культур. Також сільськогосподарською технікою, що буде задіяна в осінньому комплексі. Також ознайомилися із технологією вирощуванням і організацією збирання буряків, особливостями догляду та посівами озимого ріпаку. І якраз оці питання – захист посівів, строки посіву, сорти, якими потрібно сіяти. Це ми якраз сьогодні піднімали ці питання на нараді, щоб десь допомогти керівникам сільськогосподарських підприємств у правильному виборі і проведенні посівної компанії. У нас в області нараховується на даний час 130 тисяч гектарів кислих ґрунтів. Агрохімічні дослідження показують тенденції до зростання кислотності ґрунтів. А щорічно вапнується та дані ЦСУ і так далі, це 3-4 тисячі гектарів мається на увазі земель. Це дуже мало, і тому якраз було відмічено шановним Сергієм Степановичем, якщо дану ту роботу не робити, і мається на увазі і крейдяний завод, і під високе можна використати вапно, і так далі, два потужних таких підприємства, і практично ми мало використовуємо дані хімічні меліоранти. Ми працюємо на родовищі, під Лісецькому родовищі, з прекрасним хімічним складом крейди. Сьогодні масова частка вуглекислого кальцію і магнію в перерахунку на вуглекислий кальцій становить 98,5%.
Заступник голови облдержадміністрації Василь Гецько зустрівся із підприємцями копичинців. Йшлося про залучення бізнесу до державних соціальних проєктів. Василь Гецько ознайомив присутніх із проблемами і перспективами соціально-економічного розвитку області. Загальнодержавні реформи не оминули і Тернопільщини. Це зростання заробітних плат, відкриття нових заводів, приріст інвестицій у краї. Серед завдань, які стоять перед підприємництвом – збільшення експорту вітчизняних товарів, перехід від реалізації сировини до реалізації готової продукції. Заступник голови облдержадміністрації зазначив, що бізнес повинен долучитися до розбудови соціальної сфери. Влада, у свою чергу, зробить усе, щоб підприємцям працювалося легше. Зокрема, актуальною залишається паралель – бізнес і контролюючі органи. Питання роботи контролюючих органів є на особливому контролі у президента України і на особистому контролі у голови обласної державної адміністрації Валентина Антоновича Хоптяна. У травні місяці ми провели дуже розширену нараду із представниками бізнесу і контролюючих органів, де було чітко заявлено, що контролюючі органи не мають права втручатися у діяльність легального бізнесу. Потрібно скоротити максимально кількість перевірок легального бізнесу і забезпечити найкомфортніші умови для роботи наших бізнесменів. Мені приємно сьогодні говорити про ті зміни, які відбуваються в освіті. Ну, наприклад, якщо говорити про копичинці, то тут ми цього року досить таки гарно фінансуємо з різних джерел копичинецькі школи, а це майже мільйон, більше мільйона коштів вкладається в дві копичинецькі школи цього року з різних джерел фінансування, ще раз говорю, а це є якраз зміцнення матеріальної бази закладів освіти. Попри реформи в освіті і медицині, у Копичинцях, як і в районі загалом, є проблеми, що потребують вирішення. Серед них – питання водовідведення і водопостачання, вивезення сміття, благоустрою. Місцевим підприємцям небайдужа доля рідного міста. Я дуже рада, що ця зустріч відбулася в Копичинцях, іменно із підприємцями району, тому що я приватний підприємець і бачу, як зараз повинен включатися активно бізнес у роботу рад, не тільки місцевих, але на всіх рівнях. Підприємців в Копичинцях є дуже багато, 270 чоловік, і я думаю, що найближчим часом ми знайдемо консолідацію підприємництва із місцевою і районною владою. А нам треба її обов'язково, тому що в Копичинцях дуже багато невирішених питань. Вересня по 10 жовтня Тернопільводоканал проводитиме механічну очистку, промивання та дезінфекцію резервуарів чистої води. Згодом промиватимуть водопровідні мережі. Із середини вересня розпочнеться один із основних етапів підготовки водоканалу до роботи в осінньо-зимовий період. Це промивання резервуарів чистої води. Промивання резервуарів – це досить тривалий процес. Він відбувається без припинення технологічного циклу видобутку очистки транспортування води. Ми поступово ізольовуємо усі наявні в нас резервуари з тим, щоб проводити їхнє промивання з наступною дезінфекцією, відповідно, запуск в роботу. Саме планування робіт і технологічний режим проведення цих робіт з промивання резервуарів, в принципі, запобігає будь-яким негативним наслідкам, які могли би бути спричинені такими роботами, і відповідно ж не повинні споживачі відчувати проблем з якістю водопостачання. В випадку виявлення протягом цього періоду з 17 вересня по 10 жовтня локального погіршення якості води, з розумінням віднестися до ситуації, не вживати в такому випадку воду в питних цілях, її обов'язково перед цим відстоювати. На період промивання мереж у місті на один день повністю призупинять постачання води. Відключення очікують наприкінці жовтня або на початку листопада, зазначив Володимир Кузьма. А чи задоволені якістю води тернополяни? Нормально вроді вода. А ви її вживаєте? Склано, так, п'ю. Ні, я якістю води не задоволена. Найчастіше те, що вода пропадає. Зранку, деколи просинаєшся, то води може не бути. Степлиться катастрофа, якість вода погана, навіть якщо варити їсти, переварена вода також дуже погана. Чи поліпшиться якість води після очистки, тернополяни оцінять уже у листопаді. У
неділю професійне свято відзначали працівники лісової галузі. З нагоди свята за високий професіоналізм і сумлінну працю кращих працівників Кременецького лісотехнічного коледжу нагородили грамотами та відзнаками. Репортаж наших кореспондентів. Споконвіку українську землю називають країною густих лісових масивів, які є безцінним дарунком природи і невід'ємною частиною нашого національного багатства. Створюють і оберігають цю красу люди особливою професією – це лісники. Лісове господарство Кременецького району – це вагомий внесок в економічний розвиток регіону. А компетентність, професіоналізм і самовіддана праця лісників – надійний фундамент розвитку та зміцнення екологічного потенціалу району і Тернопільщини загалом, зауважив заступник голови обласної державної адміністрації Василь Гецько. Мені приємно те, що ви, люди, які носите державну форму, дійсно виконуєте свої обов'язки по відновленню і покращенню одного з самого найбільших багатств нашої держави – це лісового фонду. Тож прийміть найщиріше вітання від Кременецької держадміністрації. Успіхів вам у роботі, добра, здоров'я, наснаги. Нехай Господь Бог охороняє вас, ваші сім'ї, у вашому нелегкій праці. Дозвольте щиро вклонитися вам і подякувати за виконання лозунгу, який постійно ми читаємо при в'їзді в ліс. Ліс – легені планети. Ми дякуємо вам за те, що ви тримаєте ці легені як організм нашої землі, чистими, здоровими, і ми разом з вами, і гості, які приїздять сюди, не можуть надихатися тим чистим повітрям завдяки тим лісам, які навколо, які ви доглядаєте. Сьогодні вести здоровий спосіб життя модно. Щоб займатися фізкультурою, потрібні спортивні майданчики. Тернополянам пощастило. Всеукраїнська благодійна фундація «Відкриті серця України» подарувала перший в Україні осередок здорового дозвілля. Які види спорту популярні сьогодні серед молоді і чи затратне це заняття – дивіться далі. Якось тернополянин Віталій Даньків побачив в інтернеті, як виконує вправи на турніку киянин Іван Козачок. Потім дізнався, що цей вид спорту називається «стріт воркаут». Пізніше знайшов однодумців у Тернополі. Їх чимало, адже заняття не потребують особливих витрат. Для цього спорту не потрібно ніякі затрати. Тут просто вийшов на вулицю і займаєшся. Тренування десь 2-3 години. І ми не тільки тренуємося, ми ділимося досвідом. Говоримо про життя. Тепер хлопці займаються у Топільщі. Сьогодні з Києва до них приїхав Іван Козачок, завдяки якому і почалося захоплення. А це Антоніна Метельська. Вона демонструє бойові елементи. Цей вид спорту називається тайбо. Його придумав каратист. Тайбо потребує неабиякої спортивної підготовки. Тоня займається 4 години на день. Її основне захоплення – спортивна гімнастика. У нас художня гімнастика немає, тому я вибрала спортивну гімнастику. Для спортивної гімнастики потрібно велике натхнення, щоб досягати успіхів у спорті. Тих дівчат, хто не може за себе постояти, захистить Роман Михальський. Він 2 роки опановує давнє грецьке мистецтво бою, що називається панкратіон. За себе я можу знайти насамперед це тренажери, які збільшують фізичну підготовку. Тобто для нашого спорту це надзвичайно важливо, бо без цього нам ніяк. І взагалі мене радує, що молодь може займатися, тобто є альтернатива певна шкідливим звичкам. Поруч майданчик для мініфутболу і баскетболу. Подбали і про дитяче дозвілля. І мама, і тато можуть навіть чимось зайнятися, поки тут діти трошки старшенькі будуть бігати. І якщо є в сім'ї і маленькі, і дорослі діти, теж і для тих тут є розваги. І для всієї родини тут можна спокійно віддихнути. Побільше би таких площадок по місту. Усіх, хто веде здоровий спосіб життя, об'єднала соціальна ініціатива «Відкриті серця України». В українському благодійності намічається новий тренд. Коли спільна і ефективна співпраця з місцевою громадою втілюється у такі об'єкти, які створюють комфортні і належні умови для духовного і фізичного розвитку суспільства. Тернополяни вклали кошти лише в благоустрій земельної ділянки. Якщо довелося б купувати обладнання, обійшлося б в 5 раз дорожче.
Коли 1 березня благодійна фундація «Відкриті серця України» оголосила про свій намір, про свою ініціативу, то Тернопільська міська рада однією з перших підтримала його. І, власне, саме тому нам вдалося спільними зусиллями сьогодні цей майданчик сьогодні тут відкрити, розпочаткувати. Я сподіваюся, що тернополянам вистачить культури правильно себе поводити на цих майданчиках і гарно сприємся проводити час, гарно відпочивати. Згодом в осередку здорового дозвілля можна буде взяти на прокат спортивний інвентар, працюватиме публічна бібліотека та безкоштовний інтернет. Збірний образ кмітливого і сміливого підлітка, який веде здоровий спосіб життя, у нашому краї планують увічнити в металі. До кінця року у Тернополі постане пам'ятник пластуну. На його спорудження потрібно 120 тисяч. Як активісти пласту збирають на нього гроші і з чого розпочався новий пластовий рік, дізнавалася Валентина Павлишин. Саме так виглядатиме пам'ятник тернопільському пластуну. Дівчата малюють картину, яку згодом продадуть на аукціоні. Виручені кошти відкладуть у скриньку на спорудження пам'ятника. До акції збору коштів можуть долучитися усі охочі. Автор скульптури Олесь Маляр. Це є скульптор, він малював, в нього є макет, ми просто тільки змалювали і малюємо картину. І збираємо кошти, бо і від сьогоднішнього дня збираються кошти на цей пам'ятник пластунам, бо пласт хоче, щоб цей пам'ятник давали люди, сам пласт збирав гроші, щоб залучати велику кількість людей до цієї акції. Буде знаходитись над озером біля Єсейських полів. І також ми збираємо кошти на пам'ятник. А тут дівчата вчаться ліпити горщики з глини. Їх також продадуть на аукціоні. Діанка вже спробувала, сподобалося. Вчить майстер, який опановує мистецтво виготовлення посуду, 3 роки. Треба в душу вкласти, щоб воно вийшло. Треба старатися, по-перше. Ну, а по-друге, напевно, натхнення. А ще у пласті не лише цікаво, а й весело. Хлопці блукають лабіринтами. Гравцем керують товариші. Така собі віртуальна гра, але без комп'ютера. Цікаво, чого вона вчить? Логіки, розуму. Ну, навіть коли в хаті десь світло виключили, то можна на свій походити. Чесність, сумлінність і віра в Бога – основні засади, на яких діє національна скаутська організація. У багатьох пластунів на шиї шнурок з вузликами. Кожного дня мають зробити добру справу і зав'язати вузлик на згадку. Сьогодні вшанували тих, хто зробив чимало для нашого краю. На відкритті пластового року вручали залізний хрест сім'ї Івана Гавдиди. Ну, як ми знаємо, це був дуже відомий громадський і політичний діяч, який зробив значний вклад в історію України, зокрема і Тернопілля. Один з тернопільських коренів носить його ім'я, саме корінь число 77. Відповідно, сьогодні ми удостоїли честі дружину Івана Гавдиди, пані Наталю, отримати таку відзнаку. Так розпочався ще один пластовий рік у Тернополі. А якщо бути точним, то нове століття, адже пласту перевалило за 100 років. Це був останній відеорепортаж випуску. Дякую, що були з нами. Вдалого вам трудового тижня і приємного відпочинку. Побачимось.